Волонтери подарували миколаївським військовослужбовцям КАМАЗ. На 230-ї річниці Миколаєва містянин створив тематичну настільну гру. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. Одинадцятого вересня автопарк військової частини 36-ї окремої бригади морської піхоти поповнився вантажівкою марки КАМАЗ. Автівку передали волонтери громадської організації «Правовий захист та безпека України». Вартість КАМАЗу – близько 7 тисяч доларів. Його придбали на Миколаївщині. Стан авто ідеальний, як для 90-го року випуску, говорить голова громадської організації «Правовий захист та безпека України» Юрій Микуляк. Я просто сам ветеран цього батальйону. Я ветеран цього батальйону. Починав зі строкової служби в Криму. Тож для мене це рідний батальйон. Я намагаюся допомагати товаришам по максимуму. Цей автомобіль ми купили за гроші як свої, так і бізнесменів, підприємців, небайдужих людей, які допомагали нам збирати гроші купити цей КАМАЗ для 36-ї бригади. В них був такий період, коли багато техніки було пошкоджено на передовій. Труднощі також у тому, що техніки бракує. Тому ми вирішили зробити їм подарунок. Громадську організацію «Правовий захист та безпека України» створили в 2017 році в Краматорську. Цьогоріч осередок волонтерів створили і в Миколаївській області. Про допомогу 36-й бригаді говорить заступник командира батальйону з озброєння Олександр Понятов. Допомогли нам два автобуси для перевезення особового складу, відновлені техніки різних марок і також матеріальними засобами допомагають. Даний автомобіль буде переданий в один з підрозділів забезпечення батальйонів для використання заходів з підвезення боєприпасів та військово-технічного майна. Як тут в пункті постійної дислокації, так і в районі виконання бойового завдання. Попереду оформлення документації задля присвоєння військових номерних знаків. КАМАЗ зніматимуть з обліку МРЕО та ставитимуть на облік в Збройних силах України. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Розробник інтерактивних квестів миколаївець Геннадій Євтушенко разом з львівськими дизайнерами створив настільну гру «Мандрівка Миколаєвом», присвячену 230-й річниці міста. Гра створена на основі історичних фактів про Миколаїв. Учасники роблять хід. Потрапляючи на пронумеровану ігрову локацію, мають відповісти на запитання про місто. Їх 72. Компанія друзів зібралася в бібліотеці, аби спробувати себе у краєзнавстві. В якому будинку розташований музей суднобудування і флоту? В будинку канцелярії головних командирів Чорноморського флоту, в будинку старофлотських казарм, в будинку адміралтейства. Я думаю, що це перший варіант в будинку канцелярії. Гра вийшла тиражем 1000 екземплярів. Турецький фонтан, яхт-клуб, астрономічна обсерваторія – усього на мапі 50 туристичних місць Миколаєва. Всі ці об'єкти нам дуже всім миколаївцям відомі, а тим гостям, які приїжджають до Миколаєва, це дає якби, пізнати наше місто через цю гру дуже легко. Улюблене місце для мене, яке я найбільш запам'ятав, це наша Миколаївська обсерваторія. В цій обсерваторії дуже цікава історія, це дуже цікавий архітектурний об'єкт. За кожну правильну відповідь гравці отримують бали, які вказані на картках з питаннями. 27-річна Олександра Ромашова набрала 84 бали та здобула перемогу. Це така гра цікава тим, що там є такі фішечки, коли ти ходиш, наприклад, ти можеш трішки вийти вперед. І завдяки цьому я, мабуть, дійшла до фінішу. Дуже цікава гра, мандрівка Миколаївщини, пізнавальна. Я вважаю, що вона буде цікавою не лише дітям, але й дорослим. Таким чином ми зіграли ось у компанію, було дуже весело та пізнавально. Серед гравців Дмитро Семчишин. Знав відповіді не на всі запитання. Розповів про улюблені місця в Миколаєві. Я до кінця не дійшов, я не можу сказати, чи може там десь далі воно є. Треба буде ще раз зіграти з друзями і подивитися. Так, звичайно, я люблю в нашому місті місця біля води. Поза як води у нас дуже багато, то захід сонця можна зустрічати де завгодно. І на водопої, і в Варварівці, і на Інгульському
мості і так далі. Тобто дуже багато класних місць, де варто побувати, сфотографуватися і взяти з собою друзів. Гра – це соціальний проєкт, говорить її власник Геннадій Євтушенко. В наших планах є акції, де ми будемо дарувати і бібліотекам, і будинкам, дитячим будинкам, для того, щоб вони мали змогу грати в цю гру і пізнавати наше місто. Розробка гри «Мандри Миколаєвом» тривала 5 місяців. Автори планують створити аналогічний проєкт про історію Миколаївської області. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00, а далі продовжується випуск програми «Новий день». Не перемикайтесь.